встановив в Україні Орент – податок на продаж спиртних напоїв, дьогтю, тютюну та на млини, які йшли на утримання війська. Це були перші військові збори, які й до сьогодні відіграють важливу роль в встановленні української армії. Ми вже встигли в цьому переконатися. Фінансування армії – важлива умова для незалежності країни.